Я придбала собі камеру. Хочу зніматися для Золотої Королеви. Можна подумати, що я на Гаваях десь. Я в прямому сенсі в Дніпрі. Де ми? Я не знаю, де ми. Просто подивіться, де ми. Ми в воді. Знову там. Хто з нами постійно йде. П'яна – це факт. Просто подивіться, скільки всього мені вислали. Так, показую. Це кисневий відбілювач. В баночці йде. До речі, дуже давно хотіла придбати в баночці. Кисневий плямовивідник. Тобто, у мене, до речі, такий був вже. Він для кольорових речей. Це для всього просто, і для раковини, і для всього взагалі. Мікрофібра для скла. Ой, це дуже корисна річ. Та ось такий пакетик. Дивіться, хто з нами постійно йде. Наш дружок. Бобік. Він тепер ходить з нами постійно, куди б ми не пішли. Охранник. Купила йому люля, нарешті він хоч щось їсть. Так, розпаковка з Єви. Це я придбала серветки, але я їх вже відкрила через те, що я годувала собаку біля під'їзду і витирала руки через м'ясо. Поїхали далі. Серветки ось такі. В мене наліт ванній. Прям, знаєте, я його чим вже не намагалась відтерти. Я вам покажу. І мені здається, ось цей засіб має врятувати мою ванну кімнату. Зараз покажу, що у мене там трапилось. Ось, бачите, ось цей наліт взагалі нічим не відтирається. Я і лимонною кислотою, і доместосом, і як і інші засоби нічого не допомагає. Тобто, ось це мрамор. А я не знаю, в принципі, ніколи не брудниться, але ось цей шовчик, бачите, тільки в цьому місці. Ну, ось ця ділянка. Взагалі, то в інших все good, все норм, і я буду намагатись якось це відмити. Далі я придбала для скла чистити скло або дзеркало. Хотіла придбати рефіл, ну, знаєте, без кришечки, але там такого не було, тому взяла ось такий звичайний. Ну, ось такі штуки. У мене хлопець тільки їм користується, він не дуже любить звичайну, скажіть мені, нитку. Ну і далі в нас йде ось такий доместос, штучки в унітаз, туалетний папір. Я думаю, це не дуже вам цікаво. Придбала собі ось таку піну, вирішила взяти ось таку. Я хотіла взяти Сьоз, який в мене був, але, типу, думаю, ну, я спробую ще цей, потім від Schwarzkopf, і який більше сподобається, той і буду купляти. Вона в мене, ну, швидко закінчується, напевно, через місяці два, тому що я, напевно, два рази на тиждень роблю зачіску, зачісую волосся. Далі придбала ось такий очищувач для м'яких меблів та килимів. Я хочу диван спробувати запшикати та ось ці сидіння, тому що тут бачите ось плями, які вже не відтираються звичайним милом, який миють посуд. Це вже кіхтики Джесі. Коротше, хочу спробувати. Потім, якщо мені щось сподобається, я обов'язково вам дам знати. І останнє, це ось такий пральний засіб. Хочу спробувати, це новий, я такий не бачила ще. Мене підкупило те, що він з ензимною активною системою. Спробувала у подрузі, їй з Чехії висилали родичі ось таку пасту. Боже, вона просто неймовірно смачна. Саме селмон, тобто цей лосось. Не тунець, а саме лосось. Він дуже-дуже смачний. Це я. Уже, хлопчик, я йому зварила кашу з пупками чи шлунками, я вже не пам'ятаю. І водичку винесла. Зараз хоча б їсть, тому що зранку ні, то через спеку. Так, вже раночок, я вийшла його погодувати. Да. І водички налила йому. А ти що, ти як завжди? А, ну молодець, коротше, він з'їв м'ясо, а кашу він не з'їв. Молодець. Дивіться, як прикольно, водичку кладуть огурчик. Дуже, до речі, освіжальний.
А заїхали в сільпо і взяли спробувати ось це морозиво кульками. Я бачила огляд в тіктоці. Кажуть, що прикольне, але не знаю, що там насправді. Кіткат спробувати, тому що таблерон мені вже пробувала, мені сподобався. Вкусне. Я вже вийшла з макіяжу та направляюсь в студію зніматись для Золотої Королеви. Я забрала посилочку, ось таку велику з Китаю. Тут, напевно, дуже-дуже багато цікавого для макіяжу. Я вже стільки разів співпрацювала з Китаєм, що я вже забула скільки. Тому що я деякі відео не виставляю нікуди, тому що просять лише для їх сторінки. Ось так. І це, в принципі, нормально. А зараз буду йти в кав'ярню снідати, тому що я дуже-дуже голодна. Я додому не дотерплю. А коли вже прийду, то я обов'язково вам покажу, що тут. Тому що там і набори для олівців, чого там тільки немає. Ну, але все для губ. Відкрила. Тут олівчики. Просто погляньте, яка кількість кольорів. Всі вони такі коричневі, рожеві, пудровий колір. Дуже сподобались. А помади вони матові. Але просто погляньте на ці кольори. Це вау. Мені дуже сподобались. Ось цей, до речі, такий класний, якщо зовсім трішки наносити та розтушовувати по губам. Ось цей мені сподобався, ось цей. Ось цей. Ось ці рижі мені не дуже подобаються. Це просто оліка, вона прозорого кольору. Ось цей також мені не подобається колір, але всі інші, вони просто дуже-дуже класні. Ми приїхали на Хортицю. От так гарно, зараз вам покажемо. Дивіться. Де ми? Я не знаю, де ми. Хоч вийшли в ліс. Дуже гарно. Я дуже хотіла сильно пити, не було взагалі ніде, ми в лісі. І ось тут я побачила, типу, таку, знаєте, кришу, ну як ларьок. І кажу Олегу, о, ларьок, типу, водички купити. Він каже, то Запорізька Січ, який ларьок. Ой, подивіться, як гарно. Просто вау. Можна подумати, що я на Гаваях десь, але ні. Так ти скажи, що це було дно. Це було дно. Ні, красиво. Тут була вода. Такі камні під водою були. Так, і ми, до речі, вперше тут, тому що дуже багато людей тут вже бувало, але в нас якось ноги не доходили. Ой-ой-ой. Така вода чиста. І уявляєте, тут була вода. Зараз ходимо, блін. Так тут козаки риби. Смотри, от там туди вони видно. Так, дуже-дуже гарно. Так, да. Знайшли якусь штуку. Але ми не знаємо, що це. Прикольно. І багато ось такої це риби. Тривого. Просто дивіться. Вода, звісно, да. Дивіться, що ми побачили. Блін, просто подивіться, де ми. Ми в воді, ну, враховуючи той факт, що, ну, ви розумієте, що тут сталося, і просто на ось цієї, ну, коротше, каміння, ось тут багато каміння, і просто якась фігня. Блін, тут, напевно, сокровища якісь закопані. Реально. Так, ще... камнями обложено. Так, да. Так, закопали. Прикинь, тут подводний бункер какой-то. Капець. Ну, напевно, це з часів, коли ще будували тут щось, мені здається. І ми зараз так будемо йти. Блін, вже 100 разів люди тут побували, ми в перший раз. Ай. Речі, не дуже приємно йти, тому що це не пісок, а
просто ракушки. Ні, я для блогу. А, ну ладно, дякую. Тому що боляче трішки. О, бля. Олег, сну... ти намочив? Ні. Снув там. Ой-ой-ой. По розміру шльопки. А ти кросовки, а я тебе принесу обратно на руку з ноутбуком. У мене хлопець ось так на ручках. Несе, бо тут вода, а я в кросах. А він в шльопках. А ну, ну. Ой, ні, сюди, ні, сюди, ні, точно. Я так хочу пити вже десь годину, а тут немає нічого взагалі, щоб десь попити. Тому що, коли ми купляли ноут мені, ми пообідали супом, він був дуже солений. Хлопець випив коктейль, а я не захотіла пити взагалі нічого. І зараз просто розумію, що в мене такий сушняк, а я в прямому сенсі в Дніпрі. Просто. Ну, типу, блін. І, а, до речі, з приводу ноута, пам'ятаєте ту історію, коли моя сеструха вилила вінцо мені на ноут? Він був декілька місяців в ремонті. Там просто через те, що ми не змогли його одразу вимкнути, як положено було, там окислилось просто все. А ми не змогли вимкнути його через те, що ми нічого не бачили. Він просто гудів, ти як не намагалась вимкнути, він постійно гудів. І тупо все спалилось там, там змінили і матрицю, і все-все-все. А потім одне за одним накривалось. Ну, ми купили новий через те, що, блін, ну, з тим вже нічого не поробиш. І хлопець купив ноутбук. Дуже йому за це дякую. Тому що дійсно мені дуже-дуже потрібен. Він буде набагато краще монтувати. Взагалі-то я монтую в телефоні, але чому мені знадобився ноут ще? Тому що я відкладаю на камеру та на об'єктив. Я дуже хочу собі професіональний. І ось буду вже, я визначилась, який я хочу. Хтось ремонт робить. Я вже визначилась, подивилась дуже багато всяких відгуків, просто дивилась якісь відео з ними. І 90% в принципі успіху – це об'єктив. І об'єктив коштує дорожче, ніж сам фотик. Там фотик коштує 70 тисяч, об'єктив стоїть 80 тисяч. Є, звісно, камери по 120 тисяч, там 200 тисяч – це взагалі дуже-дуже класне. Але це вже прям для того, щоб, я не знав, знімати десь в Антарктиді або ще щось. Ну, тобто мені не потрібна настільки професійна камера. Поки і така мені нормальна. Є і за 30 тисяч, і за 20, але хочеться, знаєте, коли вже знімаю щось таке гарне, в принципі, хочеться для роботи вже профі якусь камеру мати, та також об'єктив. Об'єктив, блін, дівчата, реально ніколи не розуміла, чому об'єктиви такі дорогі, поки не, сама не зіткнулася з цим. Є об'єктиви за 30 тисяч, за 60, але вони там, ну, є свої плюси, звичайно, у найдорожчих, які. Тому буду дати собі на днях. Що? Ноутбук ми взяли в ось такому кольорі. Дуже давно його хотіла, ще, напевно, в дитинстві, але завжди обирала сірий або там чорний. Ну, знаєте, такий класичний колір. Але ось такий, він все ж таки дуже-дуже гарний. Я приїхала на день народження до своєї подруги, стою тут, курю, вам не раджу цього робити. Я їй придбала, швидесенько показую, тому що вона всередині, придбала пензлики для макіяжу, набір професіональний від Tenze, сама їх дуже сильно хотіла, та букет квітів. Ось, і зараз вже буду заходити всередину. Ось, блядь, вечір! Боже мій, у мене таке відчуття, нібито я вихлібала не три бокала в шампанського. Шампанське було не сильно повне, бокальчики були дуже такі тонесенькі. Але сам факт того, що я п'яна, це факт. У мене такий крінж просто трапився, що я не можу передати словами.
ну, в принципі, в Ліхом ми празднували там, в Ліхом все було гуд. Там дуже була гучна музика, але коли я сіла в таксі, я розумію, що мене почало нудити. Я розумію, що в мене закладає вуха, і я розумію, що я не можу нормально мислити. І просто я пишу хлопцю, що Олег, я розумію, що мене накриває все більше і більше, як я під'їжджаю додому. І він мені пише, що типу, ну це капець. Я розумію. Реб'ята! Я просто Потім я пішла приймати душ, і зараз я їм морозиво через... Ось правда, чесно. Але коли я їм морозиво, мені стає легше. Я прийшла в Містер Флоріст бабусі цвіти купити. Просто погляньте, як гарно тут зробили квітковий. Тут просто все в квітах. Прям мені дуже подобається. Зараз чекаю, поки зроблять мені букетик. Потім швидесенько додому. Візьму свою новесеньку камеру, де бабусі хочу пофотографувати бабусі з дідусем. Ось. І все. На зв'язку скоро цей вложик вийде. Ось такий букетик мені зробили, дуже гарний. Швиденько несу його додому, бо тут гортензія, яка жару просто не вивозить. Рев'ята! Я придбала собі камеру. Та-дам! У мене просто тут на фоні купа всього з техніки та всього іншого, що для цього потрібно, тобто там штатив та всякі інші детальки. Ось моя новесенька малишка, на яку будуть зніматися просто, напевно, 80% влогів. Дуже хочеться такої, знаєте, кіношної картинки, вже хочеться виходити на більш професійний рівень, хочеться записувати вам більш такому класному форматі, хочеться ще... Дуже багато хочеться, але це нормально. Хочеться робити такий, знаєте, більш... Cozy live контент, а тим паче, що скоро осінь, і це означає, що хочеться. Що за слово хочеться? Ось нове слово поразити тепер хочеться. Дуже-дуже і хочеться. Ну ладно, хочеться. Буду знімати такий контентик про затишок, просто планую так робити, тому що, як ви могли побачити, всі мої влоги, вони не дома. Але цю камеру тягати дуже важко. Тобто камера сама легесенька, але давайте по порядку. Тому що, напевно, мені доведеться придбати ще один об'єктивчик, який не важкий. Щоб він був таким, знаєте, щоб камеру можна було брати з собою задля того, щоб записувати себе ось так. Тому що однією рукою я не підійму цю всю... Байду. Тому потрібен буде такий звичайний об'єктив, який просто легесенький. Просто, щоб передавати вам якусь картинку на вулиці, щоб була камера. Ось моя малишечка, це Sony A7C. Я дуже багато відгуків дивилася, оглядів. Ну просто, знаєте, я хотіла взяти A7C II. Вона коштує, ось ця коштує, я брала не на Розетці, не на Мою, хоча я там дивилася, там вона коштує 70 тисяч приблизно. А зараз не знаю, які ціни, але я взяла за 60 її в іншому магазині. Мені здається, ціни в Мою, то в інших, там, в Комфі, ще десь, такі ціни через те, що, ну це тільки моя логіка, за високі. Тому що можна взяти, напевно, розсрочку. Знаєте, тобто людина хоче камеру тут і одразу, але плати частинами. І через це ось така ціна. Ну, мабуть так, я не знаю. Тому що і там гарантія однакова. Ось так. Тут нічого немає в коробці, вона вже, моя камера, ось тут, в чехольчику. Тут просто всякі пильнички, переходнички. У мене було взагалі 4 чи 3 переходника, знаєте, американські, звичайні, європейські, ще якісь. Просто, ну, купа-купа всього. А сама камера в мене зберігається ось тут. Блін, у мене телефон зараз прямо на сонці, і через хвилин 15, напевно, буде вибивати, що йому потрібно охолонути. Ладно. Ще, блін, її не пристібнула на цю штуку, хоча потрібно. Ну, блін, я просто з собою ще, так знаєте, її не тягаю. Ось так вона виглядає. Це просто тіло камери. Тобто вона продається прям ось так.
Хоча, до речі, в Європі вона продається вже з кітовим об'єктивом, а у нас просто його знімають та перепродають за окрему ціну. Ну, ось так, у мене теж подруга придбала собі Sony 6700, і там навіть на коробці було намальовано, що там йде об'єктив, але його немає. Ну, тому що ось якось так. Це повнокадрова камера, і вона знімає максимум 4К на 30 кадрів в секунду. А Sony A7C другого покоління, вона знімає вже 60 кадрів в секунду, але вона коштує 95 тисяч. І розумієте, просто переплачувати 35 тисяч через те, що це знімається в 60 кадрів в секунду, я не хочу. І я вже спілкувалася з іншими магазинами, де мені сказали, що там і камера більш захисна, тобто якщо вода попадає, ще щось. Ця без захисту, але це повний кадр, мені дуже подобається. Але все ж таки, знаєте, як мені ще сказали таку річ, ну дійсно, це правда. Вони кажуть, ви різниці, ну, мабуть, не помітите взагалі. Щоб помітити різницю, це потрібно там приближати, ще щось робити. Ну, на перший час, мені здається, це взагалі дуже класно. А тим паче, що щоб помітити різницю, потрібно купити камеру мінімум за 150 тисяч. Розумієте? А нащо мені тоді купляти другого покоління, просто щоб знімати в 60 кадрів, ну таке собі. Тим паче є такий сайт, де ви можете порівняти інші камери, плюси та мінуси. Ось там буде такий стовпчик, плюси і мінуси ось цієї і тієї камери. І все одно ось ця залишає свою перевагу в плані кольорів. Тут кольорокорекція кіношна, тобто немає такої навіть в A7C другого покоління. Ну, коротше, все ще попереду, я ще планую купити там і інший об'єктив, і іншу камеру, якщо буду розвиватися в цьому напрямку. Зараз показую вам свій об'єктив. Вона не важка. Якщо сюди якийсь об'єктив легесенький такий надягти, то, в принципі, ось так ходити себе знімати, це типу, ну, тільки не отак, а отак, це дуже-дуже класно. Але все ж таки потрібно приглянутися до того об'єктиву, який буде не просто, знаєте, передача картинки, а щоб була і глибина кадру. Ну, тобто, знаєте, я люблю такі деталі, саме через це я і придбала об'єктив, який дорожче самої камери. І ось так виглядає мій об'єктив. Ребята! Ну нічого, я як завжди, це нормально. Головне, що ціле. Знаю, нащо ця штучка мені потрібна. Але я так вважаю, що проти сонця, напевно, не знаю. Будь ласка, хто знає, напишіть мені. Тому що я взагалі не шарю, але мені хочеться, знаєте, камеру взагалі-то я хотіла, напевно, ще роки 2-3 тому, але не було такої, знаєте, цілі. Ну, тобто, це просто, ну, хочу, ну, я її собі і яхту хочу, ну, типу, знаєте, ну, хочеш, так хочеш. Але коли поставила собі ціль, то вже придбала об'єктив. Це, я не знаю, дівчат, ви просто погляньте, точніше, не тільки дівчата, реб'ята, ви уявляєте, якщо я ось цю байду зараз прикріплю на камеру і буду ходити та знімати вам якісь відоси по вулиці, да, в мене рука відпаде. Розумію, що я можу знімати себе ось так. Я буду влоги знімати обов'язково на цю камеру. Наступний влог буде відповіді на ваші запитання з приводу моделінгу, UGC, блогу і так далі, і тому подібне. Тобто вдома я знімати хочу на камеру. Але якщо це на вулиці, кудись, знаєте, йти, де потрібно ну, ходити, там, знімати, то я б, напевно, взяла б собі інший об'єктив, який набагато легше, тому що камера реально, дійсно, вона стає дуже-дуже важкою. В нас кіношна картинка, тут потрібно дещо понажимати та познімати, але, блін, він робить дуже класні кадри. Я намагаюся, до речі, дуже обережно до нього ставитись. Придбала ось таку штучку від пилючки. І ось такий фломастер, а де він? Коротше, не знаю, він десь лежить, напевно, в іншій кімнаті. Такий відвигає, він так видвигається та прибирається ось ця пилючка. Але я намагаюся завжди, ось я відзняла щось і одразу надягла кришечку, тому що туди попадає пилюка і потім це видно на кадрі. Так вже мрію вам відзняти вложик на камеру. І, до речі, дуже класно, мені дуже подобається, що ось це саме влогерська така камера через свою вагу.
І саме реально мені потрібно придбати ще один об'єктив, щоб він був такий легесенький. Є, до речі, такий самий об'єктив, як у мене, але він легше в два рази. Ну, ребята, але він коштує 102 тисячі. Ну, ти ви знаєте, якщо ти хочеш придбати собі щось легше, то, напевно, мабуть, потрібно інші габарити брати. Тому що, ну, навіть якщо б він важив там не скільки він важить, а в два рази менше, то він би все одно був би великим. Мені б не було так комфортно знімати, ходити себе по вулиці, тому що, ну, блін, ось така, блін, фігня, телескоп якийсь, ходити з ним. Ну, це таке, знаєте, влогерська камера, це вона повинна бути легко. Комфортно. Ось, придбала собі ще штатив. Він може стільки всього просто. Ось тут все це фіксується. Можна видвигати ось так, нахиляти. Ой, на вас нахилило, вибачаюсь. Його можна ось так нахиляти. Туди, сюди. Ось цю штуку можна наниз, наверх. Що мені більше всього сподобалось, так це те, що ось ці ніжки можна просто натискати. І ось так робити. Він мені взагалі, продавець, консультант, показав в магазині, що ви можете ось цю ніжку підняти, одну чи дві, і поставити на стіл, і камера взагалі буде ось так нахилятись та дивитись. Це дуже класна штука. Саме головний прикол в тому, що можна відкрутити ось цю ніжку, де ось можна тримати з неї, де м'яка сторона, прикрутити до неї камеру, і це буде типу ось такий штатив, але він не штатив називається, а тріпод. Напевно, якщо я не помиляюсь. Тут і виставляється і радіус, і все. Тут просто, ну, легше, чого тут нема. Ну, він дуже важкий, але він професійний, тому що в мене камера важить дуже-дуже багато з об'єктивом. І в мене був запит на те, щоб камера не випала через свою вагу. Це по-перше. По-друге, в мене був запит, щоб штатив не зігнувся через час якийсь, розумієте? Тому що в мене був штатив за 2000 гривень. Він обалденний, офігезний. Взагалі немає ніяких пред'яв до нього. Він стільки знімав на телефон. Але коли я постійно його юзала, знаєте, ножки ось ці відвигала, то він просто через час, напевно, через рік, він просто став ось такий. Ну, і ви ж розумієте, що кадр... Щоб він потім рівно знімав щось, потрібно ставити його ще ось так. Ну, тобто, я просто взяла його і виконала. Придбала собі якийсь звичайний просто. Розумієте, в чому сенс? В тому, щоб перевага була саме в металевих ножках. Був такий самий, але з пластиковими ножками. І він коштував на 1500 дешевше. Я думаю, ну, блін, він мені на роки, розумієте? Просто, не знаю, на десятиліття, напевно. І краще вже купити одну хорошу річ, замість того, щоб змінювати погані. Ось, і в принципі це все, що мені сподобалось ще. Мені сподобалось, що цей штатив йшов в ось такий, в ось такому чохлі. Тут якась ручка, тут якась штучка. Коротше, це дуже-дуже зручно. Мені прям, ну, я дуже задоволена. І вже скоро на днях вийде влог з відповідями. Я буду сьогодні його взагалі-то планую вам знімати. Але вийде він, напевно, через декілька днів, через те, що у мене робота, це по-перше. По-друге, я буду дуже намагатися викласти його завтра. Але в нас відключення світла, а мені ще потрібно попрацювати. Ну, коротше, планів дуже багато, а відключення світла, знаєте, тобто я монтувати можу, але в цей час я віддаю свою перевагу більше... тим речам, щоб пройти провітритись, погуляти, ще щось зробити. Але коли в мене є камера, знаєте, блогу бути, я не знаю, мінімум раз на тиждень. Я це дуже хочу. Хочу робити вам якісь цікаві кадри. Просто я така щаслива, ви просто не можете зрозуміти. Ну, це просто, я мріяла про це. Я просто мріяла про це. В мене в мріях, звісно, ще об'єктив 200 мм, там, не знаю, якийсь класний, який там птичку тобі зловить кадр, в горах можна знімати. А це просто в мріях, тому що зараз я не бачу сенсу його купляти через те, що тільки через те, що я не фотографую в горах, я не фотографую тварин, там, оленів, медведів, ще чогось. Цей об'єктив, звісно, дуже класна річ, це дуже круто, класно, але ж ви ж розумієте, що габарити там взагалі ось такі.
А це просто, знаєте, от побачили, блін, кайф, який крутий, будь ласочка, якщо мене дивляться якісь відеографи, фотографи або профі в цій сфері, напишіть мені, будь ласочка, ваші топ-об'єктиви і порадьте мені, будь ласка, об'єктив для блогу, щоб він був і передача ось цієї глибини кадру, як на цьому об'єктиві, але щоб він, ну, важив не дуже багато, щоб я могла ходити та себе знімати. Мабуть, якийсь там блінчик, але я не знаю. Знаєте, блінчики, об'єктиви є такі, але я не знаю, як він передає це все. Ну, буду дуже чекати. Ось, дуже вам дякую за перегляди. Я вас дуже-дуже люблю, ціную. Ви просто, я вас обожнюю. Чекайте на новий влог. Цьомою.